Коли ви відчуваєте нервове перевантаження, а рівень стресу зашкалює, виникає відчуття, ніби у вашій голові накопичилася купа сміття і безладу. Можливо, вам також здається, що справи, які вам треба виконати, навалюються на вас усі одночасно. Отже, виникає відчуття ментального виснаження, перевтоми, неначе ось-ось здадуть нерви. І це може супроводжуватись такими проявами, як пітливість, сльозивість, розгубленість і навіть паніка. Може навіть виникнути бажання забити на все, зачинитися в печері. У такі моменти дійсно важко думати і знати, що робити. Тому що коли ви в стані нервового перевантаження, певні частини вашого мозку перестають працювати належним чином. Але не весь стрес є поганим. І іноді відчуття перенавантаження є шансом спробувати щось нове або випробувати себе. Головне – зрозуміти, що відбувається, і знати, як із цим впоратися. Сьогодні я розповім, як вивести себе із такого стану і загалом краще справлятися зі стресом, вміло використовуючи важкі ситуації як стимул для поліпшення свого життя. Почуття нервового перевантаження та приголомшення виникає від тривоги та страху. Через те, що ми не можемо впоратися з усім, що відбувається навколо нас, ми відчуваємо стрес. Цей страх псує нашу здатність мислити чітко та зосереджуватись на тому, що ми маємо зробити. У такі моменти виникає відчуття туману в голові. Це почуття може бути інтенсивним і може спричинити появу ірраціональних думок і поведінки. Різноманітні чинники можуть спричинити перевантаження нервової системи, такі як психологічні стресори, перевантаження інформацією, конфлікти з оточуючими, токсична атмосфера на роботі, непосильна кількість роботи та відповідальність, психотравми або фізичний стрес, хвороби, недосипання, фізичні травми. Але нервовій системі байдуже, чи спричинений стрес чимось фізичним чи психологічним. Реакція вашого організму на стрес однакова, незалежно від того, що його спричинило. Розуміння того, як стрес впливає на ваш організм, є дуже важливим, оскільки це допомагає усвідомити, коли ви відчуваєте психологічне перевантаження. І отже, ви зможете впоратися з ним належним чином. У нашому тілі є природні системи реагування на стрес, які можна порівняти із суперсилами, що виникли під впливом навичок виживання наших пращурів, і які вдосконалювались мільйони років. Коли ми стресуємо, це впливає на всю нервову систему – мозок, серце, хребет та інші органи включно. Іноді ми намагаємося позбутися стресу, говорячи собі: просто відпочинь, заспокойся, або припини хвилюватися, не розкисай. Але це зазвичай погіршує ситуацію, а напруження зростає. Натомість, коли ви відчуваєте, що рівень стресу зашкалює, не боріться з ним. Замість того, щоб намагатися не нервувати, уникати чи капати собі корвалол, співпрацюйте зі своїм тілом. Усвідомлюйте, що це нормальна реакція, і вчіться, як впоратися з нею ефективно. Маючи розуміння того, як ваш організм реагує на стрес і співпрацюючи з ним, ви зможете ефективніше його долати та зберігати рівновагу. Коли ви перенапружені, перше, що вам потрібно зробити, це заспокоїти нервову систему. На щастя, є крутий трюк під назвою фізіологічне або циклічне зітхання, який допоможе вам у цьому. Це простий прийом дихання, який ви можете використовувати щоразу, коли відчуваєте стрес. Фізіологічне зітхання можна порівняти із перемикачем, який заспокоює ваше тіло і розум, коли ситуація починає виходити з-під контролю.
Ось як це працює. Спочатку вдихніть двічі через ніс. Потім якомога повільно видихніть ротом. Цей подвійний вдих, за яким слідує тривалий видих, сприяє вивільненню зайвого вуглекислого газу з організму, що призводить до миттєвого відчуття розслабленості. Однак це ще не все. Довший видих порівняно з вдихом змушує серце сповільнювати свою роботу, оскільки грудна клітка та серце стискаються, а швидкість кровотоку зменшується. Коли кров сповільнює свій рух, нервові закінчення реагують на це як сигнал. Отже, концепція фізіологічного зітхання ґрунтується на простих аспектах анатомії та фізіології людського тіла. Коли справа доходить до боротьби з нервовим перенапруженням, коли плотину ось-ось прорве, навіть невеликі зміни можуть мати значущий вплив. Ось що ви ще можете зробити. По-перше, сповільніться. Просто зупиніться і сповільніться. Киньте все, що робили в цей момент. А потім скористайтесь фізіологічним зітханням. Добре. Тепер, щоб впоратися зі стресом, вам необхідно спустошити голову. Ви можете вилити всі думки і турботи з голови на папір. Неначе ви виливаєте воду зі склянки. Тож візьміть аркуш паперу та ручку. Запишіть усе, що крутиться у вашій голові. Кожна турбота, завдання чи будь-що. Продовжуйте писати, поки в голові не залишиться нічого. Навіть якщо вам спадає на думку щось, що ви забули зробити, або речі, які не мають ніякого сенсу, записуйте все. Виведіть усе з голови на папір. Після цього етапу більшість людей уже відчувають полегшення. Але ми зробимо ще один крок. Подивіться на те, що ви записали. І викресліть усе, що не залежить від вас. Усе, що ви не контролюєте. Наприклад, ваше минуле, ставлення вашого начальника до вас, погода, погляди вашої свекрухи, або навіть істерики вашої дитини. Це все ви не можете контролювати. Тепер, викресливши те, що ви не можете контролювати, виберіть одну річ, яку ви можете контролювати. Тож глибоко вдихніть, повільно видихніть, сповільніться і сконцентруйтеся на тому, що ви можете контролювати. Забудьте про решту і робіть те, що потрібно в цей момент. Приміром, якщо є щось, що вам потрібно зробити щодо поведінки вашої дитини, як от встановити межі, запишіть це. Або ви можете контролювати чистоту та організованість вашого домашнього простору, або те, як ви реагуєте на дії інших людей. Вибирайте те, що підконтрольне вам, щоб ви могли діяти. Якщо ви не можете визначитись, що вибирати, довіряйте своїй інтуїції. Або просто оберіть щось навмання і починайте працювати над цією проблемою. Головне – це спершу зосередитись на життєво важливих речах. І ви побачите, як навіть невеликий прогрес може полегшити ваш стан. Фокусуючись на тому, що ви можете контролювати, ви змінюєте свою перспективу і максимально використовуєте ситуацію собі на користь. Це допомагає зменшити стрес і дає змогу більш ефективно використовувати свій час. Замість того, щоб дозволяти стресу підкошувати вас, розглядайте його як сигнал, як повідомлення про те, що щось у вашому житті потребує уваги. Використовуйте це стресове відчуття як паливо для здійснення позитивних змін, направляючи своє життя в краще русло. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його вподобайкою, поширюйте та підписуйтесь. А також залишайте свої коментарі. Піклуйтеся про себе. Бувайте!